І тим часом ми продовжимо наш ефір. До речі, у всі часи народ дуже любив свята. Але з якоюсь особливою надією, трепетом і любов'ю люди чекали Великдень. До цього свята у всіх будинках печуть паски, роблять сирні паски і фарбують яйця. Однак в різних країнах світу традиції та звичаї досить відрізняються. До прикладу, традиція їсти солодощі та смаколики на Великдень властива християнам Лівану також. І тут, окрім фарбованих яєць, не печуть паску, до речі, а обов'язково готують манне печиво, яке називається мамуль. Здебільшого воно містить всередині горіхи, але можна додавати й інші інгредієнти. А оскільки Великдень для ліванців – це свято сімейне, то і в приготуванні головної пасхальної страви беруть участь всі члени сім'ї. Причому кожен з них відповідає за свій інгредієнт. Жінки традиційно готують тісто, а інші займаються начинкою і прикрасою печива. Як тобі такий рецепт, Аню? Хотіла б спробувати? Не знаю, як рецепт. Мені подобається назва – мамуль. Це так мило. Не знаю, ліпше все-таки поки не експериментувати, тому що часу небагато, а приготувати смачну українську паску за традиційним рецептом і як годиться за всіма звичаями. Тим паче наші журналісти вже дізналися, як випікають паску у Видобуцькому монастирі і рецептом готові поділитися з вами. До свята Христового Воскресіння готуються і у Видобуцькому монастирі. Цьогоріч тут вперше будуть випікати паску у власній пекарні. Приготування розпочинають з молитви, аби паска була пишною та смачною. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Доки опара підійшла, Євгенія вже замішує тісто за рецептом своєї бабусі. Каже, він особливий, адже у їхній родині передається з покоління в покоління. Жовтки з цукром чуть-чуть змішав до однорідної маси. Щоб вийшло десь 6 таких пасок десь по пів кілограма, потрібно 12 жовтків, пів кілограма цукру, трохи ванільного цукру до смаку. Тепло у нас сюди десь 1,5 кілограма муки і пів літра молока. Сюди ми додамо жовтки з цукром і ванільним цукром. І потихеньку будемо перемішувати. Зараз я додаю масло вершкове. Масло потрібно, щоб було кімнатної температури, досить м'яке. Процес вимішування не такий вже легкий, як здається, тому що інгредієнтів багато, тісто здобне, і воно хоче довготривалого вимішування. Щоб паска у нас вийшла пухкою, потрібно тривало вимішувати тісто. І сюди мені вже хочеться додати родзинок. Родзинок я десь додам грам 200. Можна ще додати сюди цедру апельсина, лимона для аромату. Ми закінчили процес вимішування. Зараз накриємо чистеньким полотенцем і поставимо в тепле місце, щоб піднімалося. Доки наші пасочки підходять, маємо можливість розфарбувати і великодні пряники, які також дарують на Пасху. Такий святковий пряник, тематичний. До Святого Воскресіння. Думаю, що вже сотня є пряників. Наші пасочки вже готові, а тепер переходимо до ще одного важливого процесу – декорування. Біленька глазур класична з білка і цукрової пудри. І мені до вподоби, коли зверху ми прикрашали паску сухофруктами, кураглою, цукатами різними. Ось наша пасочка готова. Я вас вітаю з наступаючим світлим святом, Воскресінням Господнім. Бажаю вам щастя, миру, добра. Христос Воскрес!